Що ви знаєте про вірменів України? Вірменський кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці – пам'ятка архітектури національного значення, належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Сурбхадж – монастирський комплекс Вірменської апостольської церкви. Під час Другої світової війни монастир постраждав від бойових дій і розграбувань. Нині – діючий храм. Діюча вірменська католицька церква Східного обряду. Завдяки хорошій акустиці та наявності органу, з заснування і до сьогодні використовується для проведення різних культурних заходів. Сергій Параджанов – український та вірменський кінорежисер, засновник хвилі українського поетичного кіно. Його стрічка «Тіні забутих предків» – декларація українськості в світовому кінематографі. Роман Балаян – український кінорежисер, сценарист і кінопродюсер вірменського походження. Одна з відомих робіт – «Польоти у вісні та наяву». Іван Айвазовський – український художник вірменського походження. Є автором понад 6 тисяч художніх творів. Одна з найвідоміших його картин – «Дев'ятий вал». Олександр Авагян – співзасновник української скелеоархеології. Дослідив печери в Тернопільській області і виявив, що вони одні з найбільших у світі. Сергій Нігоян і Георгій Арутюнян – громадяни України вірменського походження, герої України та герої Небесної Сотні.